Депутати зробили перший крок до цілодобового водопостачання Слов'янська. В підсумку позачергової сесії міської ради вони ухвалили розробку земельної документації для двох фільтрувальних станцій. Це ділянка площею 2,8 гектара в мікрорайоні Артема та 3,9 гектара в садівничому товаристві «Дружба». Фільтрувальну в мікрорайоні Артема розбудують та запровадять новітню вібраційну технологію очистки води. А от на землях товариства «Дружба» зведуть нову фільтрувальну. Тобто, тим самим ми можемо максимально перекрити наш город этими двумя фильтровальными станциями. Однозначно этот вопрос будет решаться в три этапа. Первый этап в этом году, начало строительства фильтровальной станции на северных резервуарах. Следующий этап – окончание этого строительства. И третий этап – это начало и окончание строительства фильтровальной станции на Артема. Ухвалення дозволів на документацію – лише перший крок у тривалій процедурі виділення землі під фільтрувальні. Доки процедуру виділення землі ще не відбули, у депутатів виникають побоювання, аби у гречку не вскочити. У нас просто стільки зараз ми віддаємо, а потім вникаємо, а потім починаються розборки. За словами чиновників, суперечливих питань з виділення землі під фільтрувальні наразі немає. А мерня Ляштипа налаштована дотриматися всіх бюрократичних процедур, адже області під фінансування потрібний проєкт з усіма узгодженнями. Вони ставлять сьогодні таку задачу, щоб ми дали сьогодні пропозиції по круглосуточній воді, що необхідно для цього. Ми пропозиції дали. Але для того, щоб нам допомогли робити проєкти, нам необхідно, щоб у нас були всі оформлені документи. От ми сьогодні приводимо в відповідність.